Лаве Продакшн презентує вперше в Одесі 27 лютого нічний клуб «Плазма». Довгоочікувана група 2517. Початок о 19.00. Квитки за телефоном 0938384128. Офіційний перевізник таксі «Каприз». Смачно пригощає фешн-кафе «Іде» та манерне кафе «Манер». Гостину розміщує ASK Apartments. Таке пропустити неможливо. Рисунок на асфальте, вся моя жизнь на городской карте. Вспомнить то, что мне